Два місяці арешту. Такий запобіжний захід обрав Печерський райсуд Києва для правоохоронця, який бив ногами затриманого активіста у столиці минулого тижня. Він може вийти на свободу, якщо внесе заставу у розмірі більше, ніж 100 тисяч гривень. Правоохоронця звинувачують у перевищенні службових повноважень. На кадрах, які зняли активісти 9 лютого, видно, як чоловік у цивільному одязі б'є одного із затриманих. Ним виявився старший уповноважений Подільського управління поліції Василь Мельников.